Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні посилочка для нас, тобто для нас нумізматів. Сьогодні ми з вами подивимося, що ж я придбав на аукціоні Віоліті. Придбав для себе в колекцію ось монетки. Зараз з вами подивимося, що у нас тут на монетки. Ось. Купую постійно на аукціоні Віоліті. Гарантії на отримання. Ось там тут придбав одного продавця 3 лоти. Три монетки. Ціни на монетки будуть нижче. Ось. Якщо я вже не видалю дані лоти. Ось буду скривати. Зараз цікаво. Цікаво. Монетки. Один пішов з очі. Сподіваюся, вони не вскочі замотані. Ні, вони не вскочі. Це дуже є добре. Ну, тому що можна було окремо кожну монетку помістити. Це можна зрозуміти цих людей. Вроді лот не дешевий. Ось. Так пожаліти на якомусь дешевому пакетику, щоб кожну монетку окремо запакувати. Ось так я варварським, можна сказати, методом відкрив дані монетки. Ось такі ось монетки в чудовому стані. От, монетки срібні. Монетки у нас римських періодів. Разом зараз з вами переглянемо, що ж у нас тут за монетки. Така срібна монетка. Ось. Трохи затерта. Добре. Проглядається бюст. Ось. І у нас тут зображення кувшина, чи що там зображено. Зараз візьмемо ваги, зразу звісимо подальні монетки, які ж у неї. Так, у нас тут грами, і монетка у нас важить 2,36 грама. Скажу, римська монетка. Наступна римська монетка. В такому просто вогонь стані. Видно бюст. Ось і тут у нас зображено. Ось. Всі монетки я бачу, кстати, зображені в зеркальному тлі. Ось. Так, що у нас на вагах? Зображено, я так розумію, якась дівчина або богиня. Ось. Також, мабуть, тут є надпис. Ну, я думаю, що хто там розуміється. Якісь хотели, давні мурини.
монетки. На вагах у нас дана монетка. Зараз поважимо. У нас 2,3 грама. Ну і остання монетка. Ще в кращому, більш, кращому вигляді. Ось. Така ось у нас монетка. Прочитати зверху практично не можна. І тут таке зображення повинні. Монетка просто вогонь. Я так думаю, що монетка зображена Афродита. Ось. Може я помиляюсь, та знаю, чи мені напише в коментах. Інші знають. Відбав. Просто тобі в колекції, що були римські монетки, цікаві. Ось. Ціна на них зараз трошки просіла, можна добре закуповуватися цими монетами. Бажано, звісно, придбати собі в колекцію монетки не в такому стані, як ця, де затерта. О, вона, цінник в неї не дуже великий. Я думаю, що я напишу, якщо там знайду в інтернеті ціни до кожної монетки, напишу, за скільки їх придбав. Ось. А монетки бажано в такому стані, щоб було добре видно малюнки, зображення на монетах. Ось. Так що я думаю і сподіваюсь, вам було цікаво. На жаль, не можу багато надати інформації. Не було часу мене вивчати по даним монеткам. Я думаю, що я вивчу. Потім якось може візьму. Хочу ще придбати декілька монет собі в колекцію, щоб були цікаві монетки. Це все-таки історія, римські монетки. От. Так що. Дану монетку, кстати, не важу. Зараз ми її зважимо і вам покажемо. Так що, вибачте за таке сумне відео. Мало інформативне, ну показую те, що маю, і те, що купляю, показую вам. На цьому наше відео завершується. Всім, хто не підписався, підписуйтесь, ставте коментарі, пишіть коментарі, ось, підказуйте в коментарах, що за монетки, от, яких правителів на тих римських час. Ось. Все знати, як кажуть, наш час не можна, тому просто придбав собі в колекцію, а й будуть. От. Дуже такі цікаві історичні монетки. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Буде ще багато цікавих відео. От, про нумізматику, про бонистику. Хочу придбати пару бон. От, маю також пару явності царських, зніму окремо відео, покажу вам. Якщо вам буде цікаво, пишіть в коментарях. Всім до нових зустрічей. Всім до побачення.